Друзі-виноградарі, всім привіт! 15 листопада, Київська область, Україна. Друзі, сьогоднішнє відео хотів вам поговорити про виготовлення домашнього вина. Продовжуємо тему по виготовленню домашнього вина. Сьогодні вам хотів показати відео коротеньке, як зрозуміти, що завершилось броження вина, чи вино ще грає. Хотів вам показати, як можна оприділити по стану сусла, оприділити, чи вино ще бродить, чи вино вже завершило своє бродіння. Отже, друзі, зараз на прикладі вам покажу один бутель вина. Ставив я сусло на бродження в перших числах вересня. Зараз покажу вам бутель, в якому стані він знаходиться. Отже, друзі, дивіться, перед вами 10-літровий бутель з вином. Сорт винограду використовую я Muscat Blau. Ставив сусло на бродження я 1 вересня. Весь проміжок часу воно бродило. За весь період часу я жодного разу не знімав його з осаду. Ось дивіться, друзі, наскільки вино випало в осадок. Сантиметрів, мабуть, 7-8 осаду на дні бутля. По гідрозатвору ми можемо бачити, що вино ще грає, але вже не так активно, вже бродження завершується. Отже, друзі, що хотів розказати. Як можна зрозуміти, що вино у вас грає або завершило своє бродження? По-перше, якщо вино грає, буде виділятися вуглекислий газ з гідрозатвора. По-друге, друзі, дивіться, ось ці малесенькі бульбашки, ось, що знаходяться на поверхні сусла, це говорить про те, що бродження ще триває, але вже не таке активне. Це вже називається тихе бродження. Друзі, дивіться, якщо у вас вино вже повністю вибродило, що робимо далі? Далі нам потрібно зняти вино із осаду. Можна це робити за допомогою різних трубок, можна робити за допомогою спеціальних, продаються спеціальні шланги з грушею, можна зцідити. Далі бутель ми наповняємо доверху і ставимо вино в прохолодне місце для того, щоб його стабілізувати. Нагадаю, друзі, в себе я вино робив напівсолодке. За весь проміжок часу бродіння я додавав цукор 2 рази. Десь на цей весь бутель в мене вийшло чуть більше 2 кг цукру. Останній раз я його пробував на смак. Смак мене влаштовує, спирт влаштовує. Ще потім я виноміром заміряю повністю цукор, заміряю спирт. Так що, друзі, в кого вино вже завершилося бродіння своє, знімаємо з осаду, ставимо в прохолодне місце, стабілізуємо, ще даємо трошки проміжок часу, щоб вино постояло. Залишаємо його або під гідрозатвор, або під капронову кришку. Якщо процеси бродіння не продовжуються, потім ще раз знімаємо з осаду, якщо вино випало в осад, і можна вже вино переливати в пляшки та поміщати їх або в підвал, або в погреб. Так що, друзі, кому цікаво було, ставте вподобайки, підписуйтеся. В наступних відео по виготовленню вина я хочу розіграти одну бутилку вина. Так що, якщо хто хоче поучаствувати, щоб були в курсі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Гарного вам дня, до побачення.